Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною ось таку неймовірно ароматну галету із сиром та солодким перцем. Приготування розпочнемо із тіста. До просіяного борошна додаю розпушувач і трішки перемішаю. Далі нам знадобиться кип'яток. У нього додаю сіль. І трішки перемішаю. Відразу воду додаю до борошна. І сюди ж додаю рафіновану олію без запаху. І починаю замішувати тісто. Поки воно ще достатньо гаряче, вимішую ложкою. А далі буду вимішувати руками. В результаті має вийти ось таке м'якеньке, однорідне і нелипнуче до рук тісто. Сформую з нього ось таку невеличку кульку. Перекладаю назад у мисочку. Накрию. І залишаю відпочити на хвилиночок 20. Ну а поки підготуємо начинку. Для неї нам знадобиться сир. Можна брати абсолютно будь-який, одного сорту або ось так, як у мене. Тут у мене бринза і шматочок твердого сиру. А також знадобиться солодкий перець в очищеному вигляді. Тут у мене 200 грамів. І далі сир я буду натирати на велику терку. І також невеличким кубиком буду нарізати перець. Нарізаний перець перекладаю до сиру. І перемішую. І ще приготую заливку. 100 грамів сметани. Сюди додаю 2 яйця. Я їх уже просто злегка перемішала виделочкою. Якщо сир не надто солоний, можна додати ще солі. Я не буду додавати, оскільки в мене бринза. І можна додати ще будь-яких спецій. Я буду додавати часник десь пів чайної ложечки. І тепер це все нам потрібно перемішати до однорідного стану. Тим часом тісто відпочило і продовжую далі з ним працювати. Розкочувати я його прямо буду ось на пергаменті, на якому в подальшому буду випікати. Буду розкочувати у коло. Пергаменти з тістом я вже переклала ось на деко. І діаметр мого кола вийшов 30 см. Тісто дуже приємне, дуже легко з ним працювати. Тепер сюди, на середину, викладаю начинку. Ну так, щоб були вільними краї. Всю начинку я рівномірно розподілила. І тепер ось ці вільні краї піднімаю наверх. І наша заливка. Нею я спочатку ось так злегка змащу краї тіста. А далі рівномірно ось так розподіляю її по начинці. Ну і тепер відправляю галету випікатися. Духовку я вже розігріла до температури 190 градусів. По часу орієнтовно нам знадобиться від 35 до 40 хвилин. Щойно я витягла галету із духовки і хочу ще її трішки просипати подрібленою петрушкою. І на цьому у нас все готове, можна кликати рідних до столу. А я всім хочу подякувати за перегляд, щиро буду вдячна за ваші коментарі та підписки. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.